Нашу останню зустріч ми втратили, ну, коли ми бачились, втратили, на жаль, Шермана ротного. А зараз, коли повернулись, втрат нас стільки, що це просто капець. Втратили, ну, ця війна так якось, вона дає справжніх друзів. Ні, Роберт, я не розкажу. Але ненадовго. Выход. Бонжорно. Як ти? Чудово. Перше снігом. Навзаєм. Мабуть, прийшла зима. Чай будемо робити з льоду. Білий, давай це виглядати. Бо так ніхіра ж не видно. Ну, уровень не видно, ти що? Я тепло поруху. Вже майже не ванна. Якщо ванна, то зірвана не стояв. Ну-ка дай лопату. Я подивлюся, це буде тепер після кільки. Ну, дякую. Такі. Дивіться, можна буде вже? Зайшли на Донбас. Ну, або якщо так точніше, між Бахмутом і Лисичанськом, це ж так, щоб орієнтуватись. Золотарівка, Білогорівка. От, приблизно в тих краях. Це трошки північніше Бахмута. От. І там ми пробули рівно 60 діб. 60 діб там, це важко. Я не можу сказати, що ми повністю 60 діб були на позиціях, тому що ми виїжджали, відновлювались ми, в нас було, ну, ППД, не ППД, а такий пункт відновлення в Слав'янську. Хуй проїдеш, дорога ж під обстрілами. Немножко подождати, но машина, коли приїде, вони ж приїдуть сюди. Месо ж сюди їдеш. Можем, бля, сейчас загрузить и поехать. Не надо сейчас ехать, подожди, дай паузу. Сейчас тут все нормально, вони важких немає. Важких нема, там дві контузії, одна небольшое ранение, но есть. Ну, пневмоторакса нет? Нет, он нормально дышит, нормально разговаривает. Еблю, а что там ебали? С танком. Да нет, наверное, просто второй. Все нормально. Оттока нас зашли все. Оттока, зайди сюда. Все оттока. Тут нормально? Да. О,
Луна завгару, луна завгару. Що шукаєш? Завгар, завгар, луна на зв'язку. Панда передає, пиздання в рот, пиздання. Когда ебануло, вдохнуло это все, я не знаю. Не, так нормально. Я понимаю, что доктор... Маэстро Завгару, маэстро Завгару. Сколько человек надо эвакуировать? Ну, как минимум. Ну, минимум двое. Трое. Надо забрать. Раненого и двух контуженных надо забрать на проверку. Три человека на эвакуацию с гаража. Дякую. На Донеччині Україна, сідає сонце. Сніг зійшов. Ми маємо трошки передишки, тому що суха погода і вітер сушить зараз всю землю. Йдуть бої. Там ми, а отам, і отам, і отам, і отам, і отам. Кацапня. Це називається оперативне оточення, якщо в термінології мати. І скрізь гуде, скрізь бахає. То дуже важлива траса проходить, ось буквально отут, яку ми маємо контролювати, а вони зі своєї сторони намагаються контролювати там. Ми їх вибиваємо туди. І оцей вузол, що в нас тут є, тут прямо посадочка доходить до кінця сюди дороги. І ми тримаємо можливість нашої арти працювати по ним в ту сторону. І щоб вони не робили хід сюди живою силою або тяжкою технікою. От такий стоїть канонада весь день. Ну що, продовжу розповідати про наш фешенебельний отель на Печерську. Зараз ми в ресторані цього отелю. Три зірки Мишлен. Кухня. Сучасні плити. На дві комфорки. Їжа на будь-який смак. Задоволені відвідувачі. Там десь якісь падлюки стріляють. Ну і я. Кеп білому, кеп білому. Кеп білому, кеп білому на зв'язку. На дворі валяюся. Це моя норка. Перший шматочок хліба для 4 доби.
Так виглядає моє взуття. Бачиш? А оце мої коліна так виглядають. Бачиш? Отак. Отак от. Ну і у всіх так хлопців те ж саме, бачиш? Брутто на десерт. Головне, щоб воно не впало туди. Бо це буде чекати, поки ощади, так? Ну, вода є вода. Зараз ми в онлайн-кінотеатрі. Чи офлайн. Але так, це відбувається наживо. То такі в нас чудовище є. Гірочки людяні. І трішечки шумлять сусіди. Ледокол Вікінг. Делает себе окоп. Айс пик, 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 айс пик, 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 пик. Вот так викинги строят дома себе. Мы зі шведом зараз робимо собі двомісний лакшері ЗСУ готель Room. Там такий шведус. Вітаю. Тут готель Хілтон, ні. Хілтон має заплатити франшизу за те, що в такому місці ми робимо такий лакшери рум. Це дерева, які покошені скалками. Тут скрізь така от херня. Інтенсивність боїв якась така запредельна. Тут кошмарить танчик. Ось він бабахнув. Тут поруч з нами стоїть панда, і по панді працює ворожий танчик. Весело, просто упісяться можна. Так що? Упісяться. Ще раз, це нормальний двіж пацанський тріп. Це буде Україна, слава нації і піздець Російської Федерації. Цілую, обнімаю. Я тебе люблю, тату. Да. Ми йдемо у кафе. Після театру. Перед. А, перед театром. Театр пізніше закінчиться. Так. Там він буде йти 3 години про ось це, про зошку. Про попелюшку. Хочу, щоб ти вже повернувся, щоб ми ну нарешті приїхали в нашу ту квартиру, яка не була з самого початку, а потім нарешті закінчити цей ремонт. Да, і потім перемогу. Нарешті переїхати. Двухповерховий дім. Ну, добре, пока. Поцілуйся. Я тебе люблю. Добувайте мене. Ми всі бабочку любимо. Всі-всі любимо. Полізли підери. Влак, ви чули? Підтримуємо наших хлопців. Зима, це ми продовжуємо робити. Це ми працюємо. Диви, де приходить їх. Коректуй нас. Останні мої друзі, яких я там знайшов, були з нами лише 2 дні. Це неймовірно класний хлопець Стіг. Йому було лише 21 рік. І дуже класний снайпер Лис. Неймовірно надійний, класний. Ми коли познайомились, поспілкувались, я думав, що це буде людина на все життя. З такими можна було після війни зустрічатись навіть хоча б раз на місяць. Але пройшло лише 2 доби, і ми їх втратили. Така от. Такий бляха-муха той Донбас. На жаль,
також з нашої роти. При виконанні завдань ми там заходили на одну позицію. І коли виходили хлопці, кацапський СПГ настільки пристрілявся, що обстріляв їх на виході. І у нас загинув хлопчик один. А другий, який його витягував, йому просто відірвало ногу. Залишився, на щастя, живий, але ну, там була миттєва ампутація ноги. От. А Льончик теж неймовірний хлопчик. Він просто дзвонив дружині, сидячи на землі. Постріл танка і голови немає. Так загинув Льоня. Ой, ну, таке от. Багато в нас наших, ну, бачиш, ти приїхав, і в нас зараз шведи не всі вийшли. Слава Богу, вони всі живі, але їх дуже сильно потріпало, тому що в нас поранених 4. Ще 2 не повернулись в строй. Швед. Швед і Жук. Жук. Да. Шрек. Шрек повернувся. А четвертий? Четвертий Макарон теж повернувся. І, ну і фунт, ну фунта була контузія, але він повернувся. Ну, взагалі-то там 5 було поранених. Так що так от. Але живі ці всі? Ну, живі це, да, чудово. Оце речі хлопців поранених і загиблих. Це кров наших воїнів, на жаль. Від дерев нічого не лишилося. Все просто підняло в повітря. Оце бронік шведа, до речі. Швед, я не буду його забирати. Я заберу тільки прапор твій. Віддам тобі. Прапор – це прапор. Тут дуже-дуже класні хлопці загинули. Дуже-дуже-дуже класні. Ой, блін. Коли Білий прийшов, ну, я пішов, був у бліндажу, мені надавали допомогу, так? Коли, виходить, я прийшов, а Білий вже був, надавав допомогу Апрелю тяжкому, то він каже, що коли відкопав одного з хлопців, в нього були відірвані кінцівки. Ноги, руки, то коли... Дві ноги. Так. Ні, обидві ноги і одна ремка. От, то він ще дихав. Але коли його Білий відкопав, то він каже, що він так... Таке, ну, наче як полегшення. Він його відкопав, то ще... І все. І пішов. А другий, то другий був закопаний і був пошматований. Тут. Ну, блін, це залишки. Пацанів, на жаль. На жаль. На жаль. Дуже, дуже, дуже. Трагічна смерть. Свобода нам дається величезною ціною наших воїнів. Пам'ятаю, єдине, що нічого не відчуваєш, дуже сильний дзвін. Ну, я не знаю, як хто ставиться до цього, але було таке, наче враження. От, світло в кінці тунелю, ти до цього світла так швидко наближаєшся, ти тільки до нього наближаєшся, і тут такі, наче кажуть тобі, тобі ще рано, і ти відкриваєш очі. Відкриваєш очі, отак лежиш, нічого не можеш зробити. Отак, ну, отак засипаний. От. Відкриваєш
тільки чуєш, хлопці один кричить, другий, у другого теж так, ну, паніка, теж кричить. Щось там горить. Броня вся порозірвана. Просто вщент. О, автомат Шведа. До речі, треба забрати буде. Автомат Шведа. Я знайшов автомат Шведа. До речі. І ось тут хлопці загинули. На жаль. Удар прийшов сюди. І кумулятивна струя пішла просто сюди. І все. Вічна пам'ять героям. Більше всього боюся танка. Боюсь танка, та все решта. Ну, там можна почути танк, не встигнеш почути. Перший танк був в червні місяці в тому році. От. Перший танк був. А потім не так страшна міна, як цей танк. Бо він стрільнув і зразу приход. Там 900 метрів на секунду летить снаряд. А так виходить, що це, мабуть, найстрашніше для мене. Бо можна не, ну, можна не встигнути. От. Вони, до речі, були з снайперами в бліндажі, коли їх розбирав цей танк. Там приїхало два танки, і вони дуже довго стріляли по нам в день спочатку. Нас було взагалі сім спочатку в бліндажі. Ну, якось в день ми це діло пережили, слава Богу. А вночі він повернувся і все ж таки достав їх. Троє поранених, двоє загиблих. Спочатку одну ногу двома руками витягнув, єлі-єлі, потім іншу витягнув. Я встаю, зразу впав, я лежу, відпочиваю. Я чую, як там стріляють, там за мене перелітає, бахкає. Знову підводжуся, йду до своїх хлопців, доходжу до середини і бачу, ну, бачу, що там стоїть хтось, я розумію, що то кеп. Я йому кричу, що я нічого не бачу. Він каже, іди на світло. А він почав підсвічувати ліхтарем. Тільки доходжу до нього і все. Сили закінчуються, я падаю. Те, що потім мене хлопці підхватили, занесли в бліндаж. От. Вони мені одразу надали допомогу, там, прив'язали руку. В мене настільки не було сил, що просто хотів трохи подрімати. О, тільки очі закриваю, вони мені тух-тух-тух. Думали, що того. Я кажу, ні, я тільки просто очі прикрию, бо я так дуже встав, ну, устав, стомився, що просто не можу передати словами. І вони постійно думали, що коли я очі закриваю, вони мені ляпасами давали, щоб я приходив до себе. Я кажу, давайте очі прикрию трохи, але буду з вами спілкуватися, тільки не бийте мене. Це таке. А потім... Пам'ятаю ще, що виносили мене, ну я не знаю, скільки часу пройшло, виносили мене хлопці, лук виносив, і ще здається, чи троє разом з ним. У нього було таке поранення, на вигляд він був майже цілий, ну тобто в нього там деякі скалкові поранення були руки, ноги, кровоточили не дуже сильно. Надали допомогу, відправили, ну, слабенький, звісно, що шок, поранення, але на вигляд був повністю цілий. А виявилось, що в нього настільки була, я не лікар, не дуже знаю, така травма, його так трухануло, що всі внутрішні органи струсило і почала збиратись рідина. Йому повністю вскрили порожнину цю черевну, все там якось на місце повставляли і зашили. Вже коли прийшов до тями, то це вже був в лікарні, в Краматорську, бо я не пам'ятаю, як мене привезли до лікарні.
Я пам'ятаю, тільки відкриваю очі. Багато людей з мене все зрізають. Потім знову відкриваю очі, я вже десь їду, вже крапельниця стирчить в руках, і жінка каже, все буде добре. От. Потім відкриваю глаза, я вже в лікарні, в Дніпрі. Єдине, що встиг подзвонити, попередити дружину, що зі мною все добре. Мені 15-го ввечері роблять операцію, а 16-го зранку в 7-й годині вона вже в мене в лікарні. Я очі відкрив, а вона вже тут. Що, мужики, нам треба зайти закрити там одну дірку, вона там случайно образувалась. Ви всі встановились, віддихнули, знаєте там обстановку, опыту у вас уже достатньо. Поэтому у мене к вам просьба одна тільки. Слідим за другом слева, за другом справа. І не забуваємо, звісно, беречь себе. Ну, а далі по накатанной. Вместе зайшли. Ви вместе вийшли, окей? Шведи! Павуки! Поїхали. Дорога життя, йобаний брат! Що це бурал? Бурал це, Держи. Опа, давай автомат. В темпе, пацаны. Давай. Так, это, вот в этом же доме, да? Давай, Барик, в темпе. Блять, аж страшно бігти зараз. Ублюдки! Я, блять, сюди прийшов постріляти з нормальними мужиками. О, тут дом опасний, блять. Та якщо якийсь підер вилізе, я йому, блять, зразу башку скосую і все. Прийняв. Я тримаю правий сектор. Виходьте потихеньку. Нас обстріляли фосфорними зарядами. Патрон 32. Що ти, собачка? Не кусайся, ти чого? Готові? Готові. З самого початку ми разом, і це як частина тіла вже. Тобто, коли ми разом, ми дуже сильні, вмотивовані, загартовані. І коли когось з нас десь не вистачає, ну це наче як там по пальці або частину руки не вистачає. Тому що ми звикли, що ми один цілий організм, і нам було дуже-дуже комфортно разом. Дуже спокійно, комфортно, надійно, тому що в кожного є щось своє таке, ну, кожен як частка якогось організму, механізму, і якщо щось вириваєш, да, він може існувати, організм, може працювати, але чогось не вистачає.
Нічого, зараз трохи підлікують. І знову до хлопців вони чекають. Так? Теж вручить? Так. Ну, а що ще робити? Їх треба гнати.